Вітаю глядачів. Сьогодні ми оглянемо 21-й номер журнальної серії автолегенди вантажівки ГАЗ-3309. Ось така моделька в коробочці. Зараз поки що давайте швиденько журнальчик подивимось. Ось такий журнал. На відео, можливо, щоб краще було видно. Це російська середньотонажна вантажівка 4-го покоління виробництва Горьковського автомобільного заводу. Турбодизельна вантажівка ГАЗ-3309 випускається серійно з середини 1994 року. Вантажопідйомність 4,5 тонни. Призначена для експлуатації по всіх видах доріг з твердим покриттям і характеризується високими техніко-експлуатаційними показниками. Відмінною рисою ранніх випусків вантажівок була труба повітрезабірника, ось ця на лівому боці кабіни, яка зникла в більш потім новіших моделях. Тут фотографії є і старіших моделей, і новіших. Ось, ці вже йшли. Новіші, бачите, без труби. І ця, і ось ця вже не мають. Вони практично ідентичні зовні, як ГАЗ-3307. Тут різні технічні характеристики. Максимальна швидкість 90 км за годину. Розхід палива 17 літрів. Та інші. Хто має бажання детальніше почитати, купуйте, замовляйте, там все є вказано. Наступна буде АЦ-8200, автоцистерна на базі МАЗ-200. Найближчими днями чекаю, вона також в мене буде. Будемо дивитись огляд. А зараз давайте подивимося на цю машинку в такій коробочці. Простенький. Розпакуємо. Така на вигляд досить непогана. Цікава машинка, моделька, яка зробить вашу поличку більш кольоровою, цікавішою на вигляд. Тому що йдуть більшість машин все якісь зелені чи темних кольорів, а це така яскрава. Ось. Фари в неї окремими детальками. Оця труба повітрезабірника також окремо. Дзеркала бокового огляду та щітки лобового скла окремі детальки. Тут на вікнах є чорним розфарбовані імітація ущільнювачів скла. Щітка радіатора чорного кольору. Ось, гарно відтіняє так. Вигляд робить гарний. На бампері є імітація номерного знаку, напис ГАЗ. Фари на бампері просто розфарбовані срібною фарбою. Ручечки на дверях також профарбовані просто чорним кольором, вилиті разом з кабіною. Кабіна металева,
крила та все інше пластмаса. Салон чорний, сидіння чорного кольору, кермо чорне, панель переладів кольору кабіни червона, там є намальовані різні перелади. Важіль передач також чорного кольору, ззаду, можливо, буде видно. Ззаду два віконця в кабіні, через них також вам не буде видно. Кузов імітація дощок і на дні, імітація тих болтів, що вони скручені, ручечки. Все вилито просто з одного куска. Знизу бак під кузовом, бак суцільний. Часом є, що бак тільки верх вилитий, а знизу порожній видно. А тут суцільний бак. Колісні диски так досить непогано пророблені. З отворами. Імітація гайок, шпильок. Все досить гарно зроблено. Задні стопи, повороти вилиті з кузовом, просто профарбовані. Імітація номерного знаку. Дзеркала бокового огляду профарбовані срібною фарбою, ось тут, що імітує дзеркало. Давайте знизу глянемо. Знизу зроблено досить непогано. Видно імітацію катерів двигуна, коробки передач, газовивідна система. Все чорного кольору. Ось задній міст, кардан, паркоп тут ззаду. Запасне колесо знизу. Є напис «Де Агостіні». ГАЗ 3309, масштаб 1:43, made in China. Гума ось таким візеруночком. Здається, шашечка, чи як називають. Збоку якийсь візерунок такий має гума. Досить такий непоганий. Непогана моделька, гарно буде дивитися на полиці. Тут імітація болотників. Гарненька машинка, мені сподобалась. Ось така. Давайте зараз подивимось ближче її. We'll be right back.
Sony у нас на огляді була моделька вантажівки ГАЗ-3309 з журнальної серії «Автолегенда» вантажівки номер 21. До зустрічі!